Христос се рождає! Славімо Христе! В ефірі програма «Люби себе» і я, її ведуча Ксенія. Життя прекрасне, не дивлячись на те, що супроводжується труднощами і випробуваннями. Ми ціле життя чогось шукаємо і щось прагнемо. Щось здобудемо і знову знаходимо свою ціль, яку прагнемо здобути. Ось саме тому нам, жінкам, завжди хочеться бути красивими, привабливими, коханими. Хочеться бачити захоплені погляди чоловіків і чути себе бажаною. Дуже важливо відчувати себе на всі 100%. Ось саме тому, в першу чергу, нам потрібно любити себе і дещо знати. Дівочка прилетіла, ластівочка встала собі, щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овочки покотились, а яблучки народились. Кожне гроші пополова, ще вишіна, чого нова. Ще дівочка прилетіла, ластівочка. Ще дівочка прилетіла, ластівочка. Стала собі щебетати, господаря прикликати. Прийди, прийди, господарю, подивися на кошару. Бабочки покотились, а яблучки на Дівочка. Христос хрещається в ріці Йордані. Дорогі у Христі! Йордан – свято Богоявлення. Ми святкуємо, молимося Господу і відзначаємо день, коли Ісус Христос прийшов на ріку Йордан і прийняв хрещення від Йоанна, пророка і предтечі. І саме з цього дня, з дня Богоявлення, коли Ісус на Йордані охрещується, ми святкуємо і відзначаємо свято Богоявлення або Йордана. І велике Йорданське водосвяття є по всіх парафіях, церквах, на річках. Ми освячуємо воду і пізніше цим Йорданським благословенням священники приходять і освячують наші домівки. Також можемо сказати, що є і народні звичаї щодо цього свята. Багато вірних християн, які святкують цей день, вони приходять на річки, на водоймища і занурюються в воду, щоб таким чином підкреслити той день, коли Ісус Христос прийшов на Йордан і прийняв хрещення. Але хочемо сказати, що ці народні звичаї повинні мати і якийсь підтекст богословський і релігійний, тобто людей віруючих, християн, які вірують в Бога. Коли ми занурюємо себе в воду на Йордан, щоб ми це робили з вірою, з Божим благословенням, щоб ми приходили на річку Йордан перед тим, йдемо до церкви на службу Божу, а вже після того йдемо на річку, де священник читає молитви великого Йорданського водосвяття, і ми занурюємо себе в воду. Таким чином хочемо просити Бога благословення, скріплення нашого здоров'я тілесного і духовного, щоб ми були сильні, міцні на славу Богу і нашого українського народу. І тому нехай в цей день Божого благословення Йорданового буде з вами кріпость духа, сила молитви, здоров'я тілесне і духовне, щоб всі ви, дорогі у Христі, ваші діти, ваші рідні, близькі, знайомі, немічні, хворі, які є у ваших родинах, щоб ви всіх відвідали з цим благословенням Йордановим, обійняли один одного, обійнявши, поцілували, бо це є Боже благословення, як каже апостол Павло, вітаю вас і цілую святим цілунком миру і любові. І нехай цей
Святий мир Божої любові і миру буде з усіма вами, щоб була Божа ласка, Боже благословення і в нашому житті, і в цілій нашій батьківщині Україні. Христос хрещається в ріці Йордані. Давайте поговоримо про деякі обряди, пов'язані з водохрещем. До водохреща жінки намагалися не полоскати у воді білизни, бо там чорти сидять і можуть вчепитися. Натомість дівчата у посвячену воду клали калину і вмивалися, щоб щічки були рум'яними. Загалом до водохрещ протягом усіх свят жінки не ходили по воду. Це мали робити лише чоловіки. Напередодні водохрещі святкується Голоднокуття або Другий Святий Вечір. Увесь цей день віруючі люди нічого не їдять, постять. Сідають вечеряти, коли вже засяє вечірня зоря. На вечерю подають пісні страви. Після вечері всі кладуть свої ложки в одну миску, а зверху хлібину, щоб хліб родився. На другий день зранку ходять до церкви святити воду. Цією освяченою водою починається трапеза. Нею ж кожний господар кропить усіх членів сім'ї, хату, інші будівлі та криниці. За давньою традицією церемонія освячення води відбувалася просто неба на берегах річок, струмків та озер. Напередодні Йордана з льоду вирубували великий хрест – Йордан і ставили його поруч з ополонкою. Скульптурне зображення Христа встановлювали вертикально і нерідко обливали буряковим квасом, від чого воно набирало червоного кольору. Було прийнято також прикрашати хрест барвінком і гілками сосни. Вважається, що на водохреща з опівночі до опівночі вода набуває цілющих властивостей і зберігає їх протягом року, лікуючи тілесні і духовні хвороби. Віддавна в народі освячену на водохреща воду вважають своєрідними спасінням від багатьох недуг. Її дають пити тяжкохворим, нею освячують храми, домівки і тварин. Залишається великою загадкою той факт, що вода з водохреща не псується, немає ніякого запаху і що може вона зберігатися протягом року. Дехто схильний вважати, що цьому сприяє срібло від хреста, який священник занурює в воду під час обряду. Проте ця думка є помилковою, оскільки не завжди у воду занурюють срібний хрест, а використовують дерев'яний чи будь-якого іншого металу, а вода все одно роками не псується. Після водохреща розпочинається новий весільний сезон, який триває до Великого посту. Це був час веселощів і дозвілля. Молодь збирається на вечорниці. Сім'ї влаштовували складчини та ходили один до одного в гості з метою наблизити весну. Давайте поговоримо про вишивку. Українська вишивка – один із видів народного декоративного мистецтва українців. Орнаментальне або сюжетне зображення на тканині, шкірі, виконане різними ручними або машинними швами. Один із найпоширеніших видів ручної праці українських жінок і, зокрема, дівчат. Вишивку вживають в українському народному побуті передусім на предметах одягу, в основному на жіночих і чоловічих сорочках. Крім того, вишивки поширені на предметах домашнього вжитку, як ліжники, обруси, наволочки, рушники. Вважається, що основне призначення вишивки – прикрашення одягу та інтер'єрно-обрядових тканин. Насправді, вишивка несла і несе більш окультний характер. А саме, вишивка має велике значення для поганського світу наших предків. Вишивки – це в першу чергу обереги від усього поганого, а саме від блискавки, від бездітності, від неврожайності, від нещастя, уроків та інших чар зловмисних людей. Розміщення вишивки було не випадковим. Наприклад, в одязі орнамент розташовувався там, де відкрився.
відкривався доступ до тіла, а саме в низах рукавів, на горловині або комірі, подолі або подолах одягу. Кожен колір несе своє значення, кожна фігура у вишивці – усе несе своє значення, свою ауру, свою енергетику. Вишивали головні убори – очіпки, хустини, а також сорочки, кожухи, свитки, корсети, кептарі, спідниці, рушники та скатертини. Вишивальними матеріалами були тканини домашнього і фабричного виготовлення. Вишивка – це не тільки майстерне творіння золотих рук народних умільців, а й скарбниця вірувань, звичаїв, обрядів, духовних прагнень, інтелекту українського народу. Численні орнаментальні зображення тварин, птахів, рослин, дерев, квітів стверджують, що наші предки обожнювали їх, опоетизували природу не лише у фольклорі, а й у декоративному мистецтві. Наприклад, рушники з вишитими зображеннями голубів, півнів, коней були своєрідними оберегами, що захищали людину від злих сил. Вагоме значення мала й кольорова символіка – червоний – любов, жага, світло, боротьба, чорний – смуток, нещастя і горе, зелений – весна, буяння, оновлення життя. Солярні знаки – схематичні фігури сонця, берегині, дерева життя, вишиті на тканині – є ще одним свідченням глибокої шаноби наших пращурів до сонця, матері, як могутніх святих, життєдайних першооснов усього сущого. Крім того, вишивання як національна традиція сприяло формуванню у дівчат і жінок терпіння, відчуття краси. Дівчина мала вишити милому сорочку, хустину, весільні рушники. Вишитий своїми руками одяг був одним із головних показників працьовитості юнки. Вишивка сьогодні живе, розвивається, збагачується новими аспектами. Сьогоднішня українська вишивка – результат унікальної духовно-матеріальної еволюції нашого народу. Впродовж багатьох століть в українській вишивці знаходять відображення думки і настрою людини. Краса оточуючого світу і мрійливі сподівання на кращу добру долю. Людські вірування – оберегова символіка речей, позначених доторком голки з ниткою. Кінотеатр «Стрічка» проводить безкоштовне розповсюдження квитків для пільгових категорій населення – інваліди першої, другої груп, діти-сироти та діти з багатодітних сімей. Для отримання квитків звертайтесь в службу соціальної допомоги міста та району. Пляжний відпочинок узимку. Куди поїхати? Очевидно, велика частина жителів Коломийщини мріють взимку опинитися де-небудь на узбережжі якогось сонячного курорту. Щоб тепле море, щоб ласкавий пісочок, щоб прекрасна засмага. І сильно помиляються ті, хто вважає, що таке неможливо. Дуже навіть і можливо. Єдине питання – куди поїхати, щоб пляжний відпочинок узимку з чарівної мрії перетворився на казкову реальність? Напевно, найкращий відпочинок у світі. Це обумовлено декількома факторами. Солодке тропічне сонце і пристрасні танці латиноамериканських дівчат. Але найперше – це острів з пляжами, які відкриті білосніжним, як сніг, піском, які омиваються прозорим і чистим океаном. На Кубі є безліч незайманих природних куточків, куди ще не ступала жодна людина. І тому екскурсії тут будуть незабутні. Готелі на Кубі не гірші, ніж у Туреччині та Єгипті. Ціни на тури в Кубу зараз не такі високі, і тому цей край прагне безліч народу. І вони роблять це не дарма. На Кубі розташований пляж Варадеро. Він входить до п'ятірки найкращих пляжів світу. На острові є найбільш екзотична флора і фауна. Чого тільки варта колонія птахів фламінго. На Кубі, напевно, найпрозоріша в світі вода.
прозорість якої сягає близько 50 метрів глибину. Куба – це рай для курців. Тут можна викурити справжню сигару і відвідати музей тютюну. До речі, він тут найкращий у світі. Крім тютюну, тут ще є безліч історичних місць і музеїв. Скуштувати справжній міцний ром можна лише на Кубі. Напевне, саме його любили декілька століть тому знамениті і страшні пірати Карибського моря. Куба є сприятливим місцем для відпочинку всією сім'єю, навіть з маленькими дітьми. Практично всі готелі там прекрасно облаштовані для дитячого відпочинку. Чистота природи і океану дозволить вашій дитині поліпшити здоров'я. Туристична поїздка на Кубу – це відпочинок без турбот і всяких проблем, і прекрасний шанс скупатися в чудовому Карибському морі. Тут можна просто не вилазити з води, а можна і займатися екстремальним і активним відпочинком. Прекрасно облаштований бізнес надання туристам послуг по дайвінгу і спортивної рибалки. Готелі добре ізольовані від зовнішнього шуму. Що стосується готелів і цін на номери, то тут вони на будь-який смак. Готелі на самому узбережжі від 3 до 5 зірок. Але і тризіркові готелі виглядають дуже навіть привабливо і гідно. У них є свій басейн, а в багатьох навіть і свій власний пляж. Раджу вам так само відвідати кубинський ресторан. Кухня на Кубі своєрідна, але все-таки дуже все смачно. Персонал готелів прекрасно ставиться до туристів, а українців тут люблять по-особливому. Якщо захочете піти на інший пляж, розташований за територією готелю, то не потрібно вам за це окремо платити. Тут все безкоштовно. В інтернеті існує величезна кількість відгуків з фотографіями. Можна знайти і подивитися цей прекрасний куточок самому. Чудовими так само будуть прогулянки на катері або яхті. Багато хто вибирає поширене тут задоволення для туристів кубинське сафарі на джипах. Раджу вам поїхати і провести на Кубі незабутні дні або тижні, які будуть для вас виглядати поїздкою в рай. Ніколи не опускайте руки і не поспішайте визнавати поразку. Нехай сьогодні ваша ідея не принесла бажаний результат. Нехай вам сьогодні не відкрили двері, в які ви стукали. Хіба мало що може статися? Жінка, яка хоче бути щасливою, завжди продовжуватиме шукати вихід з будь-яких ситуацій. І вихід обов'язково знайдеться. Жінка обов'язково зможе придумати, як отримати бажаний результат або здолати тимчасові труднощі. Варто тільки змінити підхід до рішення, і результат не змусить себе довго чекати. А на сьогодні все. Далі мені розповідати нічого. З вами була ваша Ксенія Гарашчук. І ви дивилися програму «Люби себе». Любіть себе і своїх діток такими, якими ви і вони є, якими вас і їх створив Бог. Я вас щиро люблю. До нових зустрічей. Нехай вам щастить.